Питання проти ковідної вакцинації знову на часі. В країні зростає рівень інфікування. Тим часом у МОЗ оновили схеми вакцинації проти коронавірусу. Зробити друге бустерне щеплення тепер може кожен. Если до этого была только группа риска, на сегодняшний день четвертая доза делается всем. Какие еще изменения в этом приказе? О том, что бустерные дозы можно делать любой вакциной, которая у нас на сегодняшний день есть. На сегодняшний день в городе Кривом Рога есть Pfizer, который мы привезли на прошлой неделе, есть вакцина CoronaVac и есть остатки вакцины Johnson. В принципе, все эти вакцины сертифицированы, апробированы. Мы ими работаем давно, ну, с Джонсоном мы работали не так долго, это была гуманитарная поставка. В принципе, с одной стороны, вакцина Джонсона, она была удобная для тех, кто до этого не получал ни одной прививки, потому что если все остальные вакцины для получения вакцинального статуса надо было два раза прививаться, вакцина Джонсонс прививалась однократно, поэтому, в принципе, с тем, что там усиленная доза, то не всі її переносили зовсім просто. Кривий Ріг не має достатню кількість вакцин. Чергову поставку очікують на початку жовтня. Вакцинація себе підтвердила, зарекомендувала з хорошої сторони. Я думаю, вже не треба нікому очередний раз доказувати. Да, на сьогоднішній день ковід є. Він потихоньку росте. Но, слава Богу, мы не видим никаких вот тяжелых форм. Вот на сегодня, если, например, взять наш центр, у нас на сегодняшний день болеют чуть больше, чем 100 человек по всему центру, из них только 2 находятся в стационаре. И то, те, которые находятся в стационаре, это люди возрастные, там, с пакетом хронических заболеваний. Вакцинуватися в міських центрах можуть не лише криворіжці. На щеплення запрошують і переселенців, і мешканців району. Без декларації, без ближайшої амбулаторії, постійно на телефоні відповідаємо, всіх прививаємо. Там, де їх живе багато, ми туди виїжджаємо. Так, наприклад, ми вчора їздили там на нашій території. Є ДАБ, які на сьогоднішній день проживають. Ми туди посилали мобільну бригаду, прививали. Ми продовжуємо потихоньку прививати наших воїнів. Лише завчора у 5-му центрі первинної медико-санітарної допомоги щеплення отримали 300 людей. Все нормально було, переніс все, все те саме, і зараз чувствую себе те саме, все нормально. Роблю бустерну дозу. Ну, по-перше, щоб оберегти себе і своїх дітей. У мене також маленький внук, його теж, йому ще тільки 1,5 роки, треба теж оберігати. І, ну, і потім без сертифіката зараз не робиш, бо на роботі відправляють в простої, так що це необхідно. Продовжуємо вносити всі дані в електронну систему. Єдиний момент з тим, що зараз ситуація, мабуть, напряжена везде. Ми, навіть при тому, що ми вносимо все вовремя, да, там дані обновляються в ДІІ десь раз в 2 тижні, не чаще. Тому от цей момент теж є, ну, не переживайте. Всі, якщо ви зробили, то на ваших документах електронних в тому числі з'явиться. За новим наказом МОЗ дозволена вакцинація дітей від 5 до 12 років, як це рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. Це має бути Pfizer. У місті очікують на цю вакцину впродовж найближчого місяця. Надія Шевченко, Артем Кравченко, Цей день.